старосту, старостуньку, як тобі не стидло, ширенька ся розпила помідори. А староста на музиків дивиться сумбурно, бо музика бере гроші, староста задурно. Співайте, співайте, тобі не співати, тобі хіба на базарі є це продавати. Що староста з весілля грав на балалайці, споднімуся розщепили, було видно струни. Ой, згори високої покотився камінь, а як я ти заспіваю, то ти буде амінь. А в мами єдна дівка, звуть її Маруся, стані їй люба машина, зразу надається. Глази, як у вас хати погорили, чи та глази, як у вас дівки подурили. Черевик великий, нового мала, все моя мила, себе зрідавала. Дівчино, бадись боліла, тебе молодому правду не повіла. О, будь так довжу! Гори село, всяк душа світила, куди мав повернуться, там вся захотіла. А за кого? Пішов куколітку, нарубав я шкаля, така не ще сподобалась у куліцька Маря. Та я собі заспіваю, та я собі свистну, та я собі стару бабу заплакаю. Ой, що я горить, та не що я пилі, якась баба говорила, що я ворожилі.